Шановні спортсмени, тренери, мені приємно, що наші зустрічі з року в рік становляться традицією. Перед день Дня спорту і фізичної культури я вітаю усю громаду, всіх любителів і спортсменів, усіх тренерів, усіх, хто іноді крізь сльози, крізь біль досягати неймовірних результатів, які згуртовують не тільки харків'яни, які згуртовують нашу націю. І завойовувати нові перемоги і тим самим підіймати імідж України на міжнародних аренах. Дякуємо вам за ті перемоги, які ви несете і якими ви славите нашу область. І безумовно, з боку органів державної влади ми надамо усіляку підтримку. Ми запроваджуємо системний комплекс по розвитку спорту в області. І не тільки будемо будувати спортивні комплекси в кожному районі. Не тільки будемо будувати майданчики футбольні з штучним покриттям у кожному районі області, але й будемо будувати їх у закладах спортивних. Ми вже в одному з центрів механіко-технологічному відкрили спортивний майданчик разом із ФФУ. І наступним закладом освіти буде Державне училище фізкультури і спорту номер 1. Я сподіваюся, що ці кроки, які ми разом робимо із вами, нададуть нам можливості пишатися вашими новими здобутками. Дійсно, маємо у розвитку спорту повну підтримку президента, Кабінету міністрів України. Вітаю із тим, що ми можемо з вами відмічати перемоги, і вітаю вас із тим, що наша рідна держава має перспективи і бачення майбутнього. І приділяю увагу спорту. Мені дуже приємно сьогодні бути у вас на Харківщині і привітати вас з нашим професійним святом. День фізичної культури і спорту. Ви дійсно дуже багато робите для того, щоб нашу країну цінували, поважали і знали в світі. Для мене Харківщина – це особисте місто, тому що мій тренер Петро Віталій Опанасович, він навчався на Харківщині, він представник Харківської спортивної школи. Ваші спортсмени з 52-го року завоювали 45 медалів на Олімпійських іграх. Це дійсно видатні досягнення. Я думаю, можна продовжуватися і пишатися тими спортсменами, які прославили ваш край, прославили нашу державу. Дуже приємно бачити досягнення ваших дівчат, які дійсно представляють нашу Україну в синхронному плаванні. Тому в цьому напрямку у вас дуже яскрава школа. Мені дуже приємно, що чемпіонат Європи пройшов на високому рівні. Юлія Олександрівна, ви очолювали організаційний комітет, ми зустрічалися в Києві. Дійсно, ви багато зусиль приклали і ваша команда, щоб цей чемпіонат Європи з боксу пройшов на високому рівні. І дійсно, перемога нашої команди, вона була яскрава. І ми пишаємось цими досягненнями. Хотів би вам всім подякувати за ту працю, яку ви робите. Тільки разом ми можемо перемагати. Ми дуже міцна, добра, гарна нація. Нас поважають в світі. Я впевнений, що ми зможемо зберегти славетні традиції українського спорту. Юлія Олександровна, ну так як ви дуже багато робите і підтримуєте нас, і олімпійський, і в цілому спорт, і масовий, і фізичне виховання. Ви розповідали сьогодні, коли ми зустрічалися в адміністрації, скільки сьогодні спортивних споруд оновлено чи збудовано нових фізкультурно-оздоровчих комплексів в різних куточках Харківщини. Це дійсно позитивно і це приклад для багатьох регіонів. Я сьогодні вам казав, що і бюджет, який має управління фізичного виховання, я впевнений, що він рекордний в Україні. Тому таким чином треба рухатись вперед і іншим регіонам. Тому я дуже вам вдячний і дозвольте привітати, поздоровити з нашим професійним святом. І вас, тому що ви підтримуєте, ви також належите до нашої спортивної олімпійської родини. І дозвольте вам вручити подарунок.
всю нашу олімпійську спортивну сім'ю із новими досягненнями. Домовилися? Домовилися. Відповідно до наказу Міністерства молоді та спорту України висловити подяку Фокіну Андрію Володимировичу, директору комунальної установи Харківський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вручити посвідчення заслужений тренер України з легкої атлетики Нікітіну Євгену Геннадійовичу. Нагородити почесною грамотою голови Харківської обласної державної адміністрації Білоконь Наталію Геннадіївну, заступника директора комунального закладу «Школа вищої спортивної майстерності з легкої атлетики» Харківської обласної ради. Колектив комплексної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Динамо», директор Удовицький Олександр Анатолійович. Вручити подяки Національного олімпійського комітету України Бережній Тетяні Миколаївні, Васильєву Павлу Івановичу, Задорожному Леоніду Яковичу, Коваль Вікторії Олександрівні, Ковтун Олені Валеріївні, Москвіній Наталії Євгенівні за перше місце у стрибках на батуті «Синхронні стрибки». Діловій Катерині Олександрівні за третє місце у підводному спорті спірнання на 50 метрів. Сорокіну Василю Олександровичу за друге місце з тайландського боксу «Муейтай» у ваговій категорії 75 кілограмів. Ляшенку Андрію Миколаєвичу за підготовку Ділової Катерини. Половикову Володимиру Миколаєвичу за підготовку Сорокіна Василя. І до 90 кілограмів. Хочу сказать огромное спасибо руководству Юлии Светличной и вам за то хороший, как говорится, внесок в спорт, чтобы мы побольше смогли привести медалей. Огромное спасибо нашим тренерам, которые с нами мучаются. Все наши нервы все берут на свои плечи. Ну, всех с праздником. Будьте здоровы, крепки. Я хочу сказать спасибо от имени тренеров Харьковской области вам, Юлия Александровна, и вам, Сергей Назарович. Спасибо за то, что вы не забываете нас, что вы мудро нас направляете в нужное русло. Я как тренер и как директор школы очень много общаюсь с тренерами и коллегами других регионов. Всегда говорят, мы живем в трудное время. У нас в Харькове, видно, наступило не очень трудное время. Спасибо вам за это. Для того, щоб бути ближче до спорту, я вибрала собі представника, який на сьогодні є моїм радником. Я б хотіла вручити посвідчення Катерині Садурській, яка буде допомагати мені вирішувати проблеми спорту. І мій новий радник з питань спорту Харківської області, Катерина, я тебе вітаю. Тепер ця особа буде моїм представником, і ви маєте можливість усі питання, усі проблеми звертатися до цієї людини. А вже вона потім буде мені їх доповідати, і ми будемо разом із вами їх вирішувати. Катерина, вітаю тебе. Для мене це большое довір'я зі сторони влади. І, звісно, це буде великий досвід. Це хороша команда,
которая действительно делает многое для спорта. И вот даже сегодня многие подходили и говорили, что действительно за последние годы увеличилась поддержка власти. Я думаю, это будет продуктивное взаимодействие. Мы вместе разработаем ту программу, которая будет оптимальна как для представителей спорта, так и для представителей власти. То есть использовать максимально результативно те ресурсы, которые мы имеем. За солнце, за небо, за спицу. Печали жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Хай насоминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.